До нашої редакції звернулися мешканки будинків по вулиці Вознесенській зі скаргою, що їм засипають городи глиною. Це розпочалося ще взимку. Глина сиплеться схилом з ділянки, яка знаходиться поруч. В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю надали відповідь. За вказаною адресою підготовчі чи будівельні роботи не виконуються. Також жінки зверталися до правоохоронних органів. Зимою ми хотіли приватизувати свою земельну ділянку. І тоді ми якраз і дізналися, що тут є, ну, особисто у нас з мамою, тут є метр самозахвату. Ми зверталися до спеціалістів з кадастру і сказали, як можна вирішити цю проблему. Вони кажуть, що взагалі це можна оформити під садівництво, але не зараз, тому що зараз мораторій. І от хазяїн авторинку нам каже, що це не ваше, але ж і на його також. Ну, він же ж не може це все робити, це ж не його також. І він нам оцим камінням, оцею глиною завалив забор. Тут взагалі немає тепер сенсу щось встановлювати. Жінки повідомили, що власник земельної ділянки звинувачує їх у незаконному захваті землі. За 35 років, що я тут живу, у сусідніх квартирах мінялися люди, але ні разу земельний кадастр нічого ніколи не перевіряв. Ми поспілкувалися з власником земельної ділянки, де насипали глину. Він розповів, що законно веде роботи. Я не веду будівництво, я роблю земляні роботи на своїй приватній власності. Поки що в особі спеціалізованої інспекції Кіровоградської міської, Кропивницької міської ради. Позиція інша. Вони шукають їх, і та заявниця, яка звернулася до вас, вона уникає з ними зустрічі для того, щоб на неї не склали протокол про порушення, що вони захопили землю комунальної власності. Речниця поліції Кіровоградської області розповіла, що надходило звернення від Олесі Ніколаєнко та її матері. Звернення такі надійшли. За інформацією, викладених в зверненнях, правоохоронці проводять перевірку. Зібрані матеріали будуть передані громадянам для подальшення вирішення питань в судовому порядку, оскільки питання лежить в площині цивільно-правових відносин. Отже, подальший розвиток ситуації відбуватиметься у правовій площині. Марина Сметанко, Ігор Філіпенко, СІБІН.